Ангела Меркель перемогла Мартіна Шульца у теледебатах. 55% глядачів проти 35% назвали її переконливішою за суперника. 49% вважають Меркель більш гідною довіри. Теледуель між кандидатами на посаду глави федерального уряду тривала 97 хвилин. Кандидати у прямому ефірі відповідали на запитання журналістів чотирьох провідних телеканалів. Головними темами були міграція, зовнішня та соціальна політика. Нагадаю, вибори до бундеста. Аго відбудуться вже 24 вересня. Тоді стане відомо ім'я нового канцлера Німеччини.